Запрошуємо на цю сцену чарівну жінку, чудову співачку, заслужену артистку України Астраю. Зустрічайте! Добрий день, шановні друзі. Ви знаєте, я завжди радо відгукуюсь на запрошення, які мають на меті об'єднати нас, українців. І я гадаю, що саме зараз для нашої країни є такий час, коли ми, як ніколи, повинні підтримати нашу українську мову, нашу українську пісню, нашого українського виробника, українські традиції. Тож я вам всім бажаю від щирого серця здоров'я невичерпного, кохання безмежного, посмішок щирих, і щоб очі нашої неньки України завжди дивилися на нас із любов'ю. Мамині очі. В очах у мами лагідна любов, в очах у мами рідний щемний смуток. І я шукаю знов небесну синь їх в квітах незабудках. І я шукаю знов небесну синь їх в квітах незабудках. Сині очі мамині, сині, сині, тиха пам'ять доньки і совість сина. Сині очі мамині, сині, сині, наче зорі бережуть Україну. В очах у мами гордість за дітей, в очах у мами ніжність і тривога. І не забуду я її очей, крізь терни до зірок її дороги. І не забуду я її очей, крізь терни до зірок її дороги. Сині очі мамині, наше життя в її долонях, сонячне проміння, і запізніле наше каяття, як безпорадний птах у небо лине. І запізніле наше каяття, як безпорадний птах у небо. Дякую вам. І наступна пісня має назву «Доля». Я хочу побажати кожному із вас щасливої долі і щоб ви літали своїми коханими в одному небі. Завжди. Тихо,
весна сміється більше, мовчать не в змозі. Милий, послухай, серце нам не по дорозі. Ранок росою вмиє наше, кохання плаче. Я заберу надію, я вже не пробачу. Доле, моя доле, радість за журбою. Соколе, соколе, подаруй нам крила, щоб у різні боки з милим полетіла. Я полечу крізь сонце так, щоб ніхто не бачив, може, чужі сторонці відшукаю щастя. Я полечу високо в небі, зійду зорею, ти в чужих обіймах упадеш з нею. Доле, моя доле, моя доле, радість за журбою, радість за журбою. Милий, я вже вільна, нам не бути з тобою. Соколе, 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 подаруй нам крила, подаруй нам крила, щоб поки з милим полетіла. Соколе, соколе, подаруй нам крила. Соколе, подаруй нам крила, щоб у різні боки з милим полетіла. Доле, моя доле, радість за журбою, радість за журбою. Милий, я вже вільна, нам не будь з тобою. Соколе, соколе, подаруй нам крила, щоб у різні боки з милим полетіла, щоб у різні боки з милим полетіла, щоб у різні боки з милим полетіла. Дякую. І ще раз здоров'я, щастя, натхнення, посмішок і підтримуйте наше українське. Я дивлюсь, в залі багато чарівних жінок, багато мам, і ця пісня саме для вас. Заслужений артист естрадного мистецтва України Ярослав Кваша. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір
стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки та й зустрічі знаю, бачив я на чужій стороні. Чорнобривці з рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, твою ласку я чую. «Земля – блакитний м'ячик». Слова та музика Тараса Петриненка. Виконують заслужений артист естрадного мистецтва України Ярослав Кваша, переможець фестивалю талантів «Сузір'я Мюнхену» Альона Літвін та хореографічний ансамбль «Молодощі» Київського обласного коледжу культури і мистецтв. Керівник Тетяна Борисенко. Земля блакитний м'ячик, що в просторі кружляє,
куди летить не знає, не знає звідки ля. У вічному безмежі, холодному безмежі, блакитний теплий м'я. Далекі сині зорі дзвенять в єдинім хорі, їх музика чарівна, мов кришталевий лід. І так цієї ночі молитви серце хоче і пригорнути хоче до себе білий світ. Світе, я все віддам. Світе, дай сили моїм крилам, і залишайся білим, бо я тебе люблю. Світе, все віддам за тебе, за вічність твого неба. Я Господа молю. Нашу програму продовжує народний артист України, лауреат Шевченківської премії Тарас Петриненко. Зорепадом летять роки у минуле, у віки. Шлях, що пройде, но не пройдеш, що минуло, не вернеш. Тільки пісня нам зупинить час, що так біжить від нас. Тільки пісня нам поверне знов нашу юність і любов.
знань її світи. І додому, де вірно жду, довгих років довга путь. Тільки пісня у чужім краю золає сто доріг. Народна артистка України Тетяна Горобець. Дякую. Красно дякуємо вам. Бориспіль, чому півзалу не прийшли? На городах? Ну нічого, я думаю, наступного разу буде повно. Правда? Чудово. Ми з Тетянкою зараз хочемо заспівати пісню, древню пісню. Я її склав, коли, здається, було ГКЧП. Старші люди, може, пам'ятають. Тут старших нема, всі молоді. ГКЧП – це коли Горбачова закрили в Криму і почали знову назад відкручувати Совєтський Союз. Пригадуєте таке? І ось тоді я написав пісню. Україна тільки починала спинатися на ноги, аж тут таке. Але, здається, сьогодні ця пісня ще більш доречна, ніж була тоді. Давайте переконаємося в цьому. «Червоний вітер». Червоний навіває зі сходу чорні мрії холуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс. Якби там не було, але знову жило недобите я зло. І, мабуть, не дарма закликає сурма до старого ярма. Чорні мрії холуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я?
червоний навіває зі сходу чорні мрії холуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс. Знов собачі сини забажали війни, крові прагнуть вони. Але станемо ми і зупиним грудьми лютий подих зими. Як не ти, якщо не я. Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс. Бо це останній шанс. Бо це останній шанс. Бориспіль, наші люди! Чого не кличете з виступами, а? Дякую. Дякую, що ми з такими людьми по один бік барикади. Дякую. Ну, зараз пісня буде дещо новіша. Якось мене попросили, кажуть, чого не написати тобі пісню про наш український прапор? Я взагалі на замовлення ніколи раніше не писав. Так сів, подумав, і щось таке склалося. Наскільки добре вийшло, судити вам, пісня називається «Прапор України». Життя унісон серце биття, світоч лицарських звитях, височінь злітає стяг. Україні слава, а героям честь, над світом лине золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України. Ми чуже не беремо, та й своє не віддам. Наша воля, наче сталь, наша доля, мов кришталь, хай шанує цілий світ,
український славний рід, славний рід. Україні слава, а героям честь, хай над світом лине золотий, мов сонце, синій наче небо, прапор України. Світом лине золотий, мов сонце, синій наче небо, прапор України, прапор України. Тетяна Горобець, Тарас Петриненко і Бориспіль. Поплескайте собі трошки. Дуже дякуємо. Наша країна, наша, нікому не віддамо. І ладно водити тільки нам. Більше ніхто не прийде і не поможе. Вони тільки спостерігають, як ми тут мучимося. Але ми вимучимо свою країну. Я впевнений в цьому. Ви теж? Я знаю, що все в наших руках, перемога буде у нас, і взагалі все буде гаразд. Трошки майданової музики, вона вперше на Майдані, рідності зазвучала. Давайте разом! Нума, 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 нума! Якщо ти марнуєш дні серед злиднів і брехні, і щасливий тільки у вісні, все навкруг немов тюрма, все поглинула пітьма, і надії начебто нема. Не тікай, а свою країну захищай, і святої віри не втрачай у батьківський край. Прийде час, засяє сонце і для нас, ще вогонь у серці не погас, все буде гаразд. І старі, і молоді, всі похмурі і бліді, кожен сам сидить в своїй біді. Ти лиш руку їм подай і до гурту погукай, бо живіллю час покласти край. Час чи не час? Не тікай, а свою країну захищай, і святої віри не втрачай у батьківський край. Прийде час, ще засяє сонце і для нас, ще вогонь у серці не погас, все буде гаразд. Ну що, зараз соло, я піду до людей. Добре? Давай, давай! Хоч подивлюсь на вас, який ви гарні. Дай Боже здоров'я. Анума-нума-нума!
А тепер вчимо слова разом. Не тікай, а свою країну захищай, і святої віри не втрачай, у батьківський край. Прийде час, зараз наступні слова. Прийде час, ще засяє сонце і для нас, ще вогонь у серці не погас, все буде гаразд. Ла-ла-ла, на-на-на, хто і кумі, разом! Прийде час, ще засяє сонце і для нас, ще вогонь у серці не погас, все буде гаразд, все буде гаразд, все буде гаразд. Це Моршинська, і це не реклама. Ну що, панове? Наша земля, наша батьківщина, наша вітчизна, все наше. Вона варта кращого життя, цивілізованого, заможнього, щоб всім було добре, а не окремим якимось товаріщам. А як вона називається, скажіть, будь ласка, наша земля? Ви впевнені? А ну ще раз. Ну, та це інша справа. Давайте разом заспіваємо про неї. Добре? Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти, Україна, Україна. Горіла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україна, Україно, вірне серце твого сина.
тобі до ніг. Слава Україні! Україна понад усе! Тетяна Горобець. Тарас Петриненко. Портрет висить. Знаєте чий? Чи ви його й вішали, може? Ювілей, великий ювілей. Скільки ця музика і цей текст пролежали майже в забутті, а ні, таки прокинулося. Пробудило всіх і стало нашим гімном. І ця революція, і ця війна зробила багато горя, багато крові, багато смертей. Але одну, принаймні одну непогану річ, все-таки на Майдані Незалежності ми вистояли. Наші люди, українці, вивчили власний гімн. І сприймають його тепер тільки як ту музику і той гімн, який втілює у світі нашу з вами країну. Героям слава! Співаємо гімн разом, га? Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує їм, браття, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Дякую, що ми разом. Шановні друзі, у нас присутні шановні гості. Заступник голови Київської обласної державної адміністрації Дмитро Христюк. Ми вас запрошуємо на цю сцену. Є також начальник управління культури, національностей та релігій Київської обласної державної адміністрації Ігор Подолянець. Також заступник Бориспільського міського голови Людмила Васильівна Пасенко. Шановним гостям наше слово. Пане Дмитре, будь ласка. Слава Україні! Героям слава! Ви знаєте, дуже приємно знаходити хвилинки і заряджатися справжнім патріотизмом. Дійсно, наша держава переживає складні часи, але я впевнений, ці часи пройдуть. І саме завдяки нашому патріотизму, нашій любові до нашої держави, до нашої землі і до людей, ми зможемо вибороти як перемогу, так і зростання і процвітання нашої України. А вдвічі приємніше присутнім бути на заході, який не тільки об'єднує всіх нас, а який показує всьому світу нашу державу Україну. Саме завдяки нашому гімну хлопці наші
сьогодні стоять на передовій в АТО. Саме під музику і під слова цього гімну вони віддають своє життя за нашу державу. І мені дуже приємно, що сьогодні в кожній школі Київщини, в кожному патріотичному виховному клубі любий захід починається з гімну нашої держави. І я дуже хочу, щоб це продовжувалось. Тому що є речі, які стоять вище за матеріальне благо. Якщо ми не будемо щиро любити свою державу, якщо ми по-справжньому, не на словах, а щоденною працею не будемо доводити, що ми справжні патріоти, дійсно, нам буде дуже важко розбудовувати нашу державу, нашу країну. Щоб кожен куточок, як і Київщини, так і нашої України, процвітав. І він процвітав зі словами нашого державного гімну. І мені дуже приємно, що ми започаткували цю акцію, цей захід, який пройшов по багатьом куточкам нашої Київщини, і сьогодні фінал саме в Борисполі. Я думаю, що такі заходи нам треба продовжувати, примножувати. Щоб на таких заходах було присутньо гораздо більше людей. Ми повинні один одному говорити, що саме завдяки, от який дух, який патріотизм ми сьогодні відчули з вами. Тому я вам щиро дякую від всієї громади Київської області за ці чудові емоції, за ці почуття, за ці, от, ну, дійсно хочеться просто співати, працювати і розвивати нашу державу після таких концертів. Я вам щиро дякую. Друзі, і вам дякую, що ви прийшли на цей захід, що ви підтримали цей захід. І слава вам, і слава Київщині, і слава Україні! Героям слава! Шановні наші гості, дозвольте перш за все подякувати за той шквал емоцій, які ми отримали під час концерту «Гімн єднає Україну». Дозвольте в першу чергу подякувати Дмитру Вікторовичу і в його особі всій Київській державній адміністрації, Ігору Івановичу Подолянцю в його особі, всьому управлінню культури, національностей та релігії Київської обласної державної адміністрації за те, що вони зробили правильний вибір. Вони сьогодні цих чудових виконавців принесли на нашу Бориспільську благословену землю. В наше місто, яке подарувало Україні і світові Павла Платоновича Чубинського. І Михайло Дорогоманов сказав: «Сила чорноземна наш Чубинський». Мені хочеться сьогодні перефразувати: «Сила чорноземна наш державний гімн України». І після того, що ця зробила величальна пісня саме на Майдані, у зоні проведення антитерористичної операції, після того, як вона об'єднала північ-південь, захід-схід сьогодні, і кожен той, хто дійсно себе ідентифікує з Україною, хто є справжнім патріотом України, сьогодні з великим задоволенням співає цю пісню. Бориспіль пройшов дуже довгий час для того, щоб знали всі, де народився Павло Платонович Чубинський. І, до речі, ця історична помилка ще й досі Академією наук не виправлена. У нас проходила міжнародна конференція, і ми подали наші пропозиції, щоб нарешті кожна людина знала, де народилися творці державних символів. Бо саме по гімну, по прапору, по гербу знають кожну країну. Саме по людях, які народжують та чи інша територія, знають її. І сьогодні Україну знають по наших спортсменах, по цих чудових виконавцях, які несуть українську культуру, українську пісню. Не просто для нас, українців, і будять оту громаду, але несуть її у світ. І Україна буде непереможна, доки існує в нас такі люди і така українська пісня. Слава Україні! Героям слава! І квіти, звичайно, для наших виконавців. А ми ще раз і ще раз оплесками, стоячи, подякуємо від імені всієї Бориспільської громади цим прекрасних виконавців за їхній талант. І хай ніколи не замулюється джерело їхньої творчості. Дякуємо вам.
Наша акція добігає кінця. В ній брали участь народні артисти України Тарас Петрененко та Тетяна Горобець. Заслужена артистка України Астрая. Заслужений артист України естрадного мистецтва Ярослав Кваша. Переможці міжнародних фестивалів Анна Большак та Альона Літвін. Студенти Київського коледжу культури і мистецтв Марина Вихор, Марина Демиденко, Руслана Тодорюк, Аріна Бондаренко, Марія Щербак, так, Влада Ткаченко та Лілія Кирпата. Ведучий концерту Ілля Рибалко. Хореографічний ансамбль «Молодощі». Художній керівник Тетяна Борисенко. Художній керівник акції Микола Красницький. До побачення. До нових зустрічей. До нових зустрічей. Всього найкращого. До побачення.